І зараз обговоримо ситуацію в українській енергетиці, в яку часто любить цілити Росія, особливо після останньої ракетної масованої атаки. І до нашого етеру долучаємо Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, пане Олександре, в нашому етері. Доброго дня. Давайте розпочнемо з такого актуального, те, що дуже зараз нас з вами болить. Після останньої ракетної атаки по енергетиці, в яку цілив ворог, повернулися ми до відімкнень світла. Яка зараз ситуація з нашою енергетикою? Ну, дивіться, з одного боку, безумовно, їм не вдалося добитися тих результатів, на які вони сподівалися. З іншого боку, об'єктивно, є пошкодження і коли спрямовано 120 ракет і 90 дронів, з яких левова частка в енергосистему, зрозуміло, що взагалі без наслідків обійтися не можна. Тим не менш, ситуація контрольована, і я думаю, що вже до вихідних більша частина України, скажімо так, буде практично нормально забезпечена електрикою, і якщо і залишиться відключення, то вони будуть на рівні там однієї черги, а скоріш за все і не буде взагалі. Тим не менш, в окремих регіонах все ще дуже складно, і та ж Одещина все ще в дуже складній ситуації, тут треба це розуміти, і там часу знадобиться відчутно більше, і я думаю, що десь ще щонайменше тиждень-півтора будуть відчуватися доволі сильно наслідки цього удару. Ну, так щодня ми спостерігаємо, що дедалі більше областей скасовують ці графіки відключення, але на Одещині дійсно така найсерйозніша ситуація. І прогнозуєте, що півтора тижні десь доведеться ще попрацювати енергетикам, перш ніж налагодиться ситуація, так? Ну, знов таки, що значить слово «налагодиться»? В нашому контексті це означає, що люди отримують живлення, і, можливо, в них є відключення і обмеження, але ці обмеження – там одна черга на день, не більш того. Для того, щоб відновити енергосистему більш капітально, більш серйозно, безумовно, знадобиться набагато більше часу. І можемо казати, що там для повного відновлення енергосистеми ми будемо працювати 3-5 років щонайменше. Але бачимо, що Росія не тільки накопичує ракети, а й інформаційно вдаряє інформаційною зброєю вже сьогодні. Ось таке поширене російське ІПСО про дуже там масовану атаку. Безперечно, російські терористи будуть обстрілювати Україною, бо вони не відмовляться від цієї ідеї, але бачимо, що інформаційно ворог залучає оце залякування. Як ви можете оцінити оце от поширювання паніки серед українців і про можливі нові ракетні атаки? Тобто, настільки росіяни зможуть посилювати оці обстріли енергетики перед зимою саме? Ну, дивіться, я не військовий експерт і не розвідка, я не можу вам доповісти, що саме буде відбуватися з боку Московщини, скільки в них там ракет готово і так далі. Я розумію, що робить українська енергетика, а українська енергетика до цих обстрілів готується. І прибираючи наслідки того удару, що відбувся, одночасно продовжується робота і над посиленням фізичного захисту, і над тим, щоб краще мати можливість реагувати на майбутні обстріли, це і підтягування певного обладнання, яке знаходиться на складах і часом навіть на закордонних складах, його просто починають перевозити ближче, відповідно, працюють над тим, щоб всі були готові в разі нових обстрілів швидко відновлювати енергосистему і працювати ефективно і зібрано. Тут багато зусиль докладається, і це об'єктивна ситуація. Але передбачити, якими будуть удари, наскільки вони будуть успішними, ну, тут, знаєте, це неможливо. Ну, на жаль, ми можемо констатувати, що ці удари, ну, все-таки будуть, бо Росія, ну, не відмовиться від цього плану обстріляти українську енергетику. Скоріш за все так, але знов таки, знаєте, енергетика дуже давно живе в режимі змагання. Вони намагаються розбити, ми намагаємось захистити і швидко відновлювати. І я вважаю, що поки що ми виграємо, щонайменше цей останній раунд ми точно виграли. Вони далеко не отримали ті результати, які хотіли, і відновлення відбувається швидкими темпами.
І будемо сподіватися, що українська енергетика буде щоразу відновлюватись дуже швидко. І подякуємо всім нашим енергетикам за цю титанічну роботу. І, до речі, енергетика є одним із пунктів плану стійкості Володимира Зеленського, який він озвучив у Верховній Раді, де він зазначив, що атомна генерація має очевидний пріоритет. Чи погоджуєтесь ви з такими планами, з такими тезами? Чи дійсно зараз варто акцентувати на розвитку саме атомної генерації? Ви знаєте, я ж не дуже розумію, що саме казав президент, тому так, що якщо там було подивитися без деталей, на об'єктивну ситуацію, да, деталей там не було. А якщо подивитись на об'єктивну ситуацію, то сьогодні там близько 60% електроенергії в Україні генеруються саме атомними станціями. І якщо ми кажемо про те, що дуже важливо зберегти той потенціал, той ресурс, який сьогодні в нас працює, то, безумовно, сьогодні атомні станції є основою генерації, є основою виробництва електроенергії, і без атомних станцій нам доведеться дуже-дуже сумно. І також там серед цієї пропозиції було анонс створення паспортів стійкості до кінця цього року, а в наступному році вже паспортів генерації. Там також не надто було багато деталей, але ви, як фахівець в енергетиці, як ви оцінюєте такі пропозиції? Ви знаєте, фактично всі ці паспорти, чи називайте їх як хочете, аналіз стійкості окремих регіонів існує, аналіз розуміння того, де є вразливі місця і яким чином треба діяти для того, щоб їх ставало менше, існує. Розуміння того, як зміцнювати нашу енергосистему, воно абсолютно вже створене, і в професійному співтоваристві жодної дискусії про те, що саме треба робити, я не спостерігаю вже певний час, крім окремих дуже політичних там моментів, які до енергетики не мають відношення, вони суто про політику. Тому розуміння, що робити, насправді є. Але питання в тому, що це робота не на місяці, а на роки. Не робиться енергетика швидко. Тут потрібно засучити рукава і дуже потужно і довго працювати, щоб відновити нормальну ситуацію. Та ще й при цьому створити нову енергетику так, щоб вона була не вразлива до жодних атак, не жодних московитів. Якщо ми говоримо про невразливість, то тут атомна енергетика дуже під великою загрозою виходить. Адже раніше також багато експертів зазначали, що нам у майбутньому потрібно якомога більше роззосереджувати об'єкти генерації. От станом на тепер, як ви гадаєте, тобто який, можливо, нам ще довгостроковий план потрібно продумати, застосувати, аби в подальшому вберегти від російських атак? Ви знаєте, безумовно, ви праві в тому, що децентралізація енергетики є дуже важливим елементом. По суті, нам дуже важливо наблизити генерацію до споживачів. Якщо казати на конкретних прикладах, от як зараз в Одесі. Да? В Одесі просто немає власної генерації. Вона повністю залежить від зовнішніх джерел. Київ на 2/3 залежить від зовнішніх джерел генерації, треба транспортувати електрику в Київ. Тому ці регіони є дуже вразливими. Якби ми мали, скажімо, Київ із генерацією достатньою для того, щоб заживити весь Київ, якби ми мали в Одесі достатню генеруючу потужність для того, щоб заживити Одесу, а якби ще ці потужності були, скажімо, підземними, добре захищеними, то, безумовно, ситуація була би кардинально іншою, ніж ми маємо сьогодні. Але в цьому напрямку є дуже багато роботи, яку треба зробити. І я певний, що Україна не має альтернативи, як цю роботу робити. І наступні 3-5 років точно ми будемо сфокусовані на децентралізації генерації, або наближенні її до споживачів. Що стосується атомної генерації, безумовно, Україна має величезний потенціал розвитку атомної генерації, але треба розуміти, що нові проекти означають 10-12 років, які потрібні, щоб вони почали працювати. Тому я думаю, що це все-таки друга хвиля, коли ми вже прийдемо до стану, коли всі українці забезпечені електрикою, мають достатньо живлення, от тоді ми можемо казати про будівництво якихось величезних потужностей, нових реакторів. І то є велике питання в тому, наскільки доцільно централізовувати гігаватні потужності в окремих точках. І, як мені здається, логіка розсередження має бути
витримана і у випадку з атомною енергетикою так само. Ну і, до речі, про додаткові енергоблоки, попри от, ну, саме такі аргументи, що потрібно роззосереджувати, Міністерство енергетики не відмовилося від побудови додаткових атомних блоків. Тобто, ну, цей проект все-таки ще просувається і потребує величезних фінансових вливань і багато років. Як гадаєте, чи все ж таки варто відмовитись від цієї ідеї, чи, можливо, потім все зміниться в цьому плані, рішення маю на увазі? Ну, давайте будемо відвертими. Я не дуже вірю, що протягом наступних 3-5 років будуть реалізовуватися якісь реально проекти саме в атомній генерації. Можливо, про них варто продовжувати говорити, обговорювати, як вони мають бути зроблені, коли їх варто реально почати і коли мають початися інвестиції. Україна не має власних ресурсів, ні матеріальних, а будівництво одного реактора, мова йде про 10-12 мільярдів доларів, щонайменше, ні організаційних зараз для того, щоб будувати нові реактори. Це довгий процес підготовки і доволі довгий процес реалізації. На жаль, окрім південно-корейських і китайських виробників, сьогодні в світі ніхто швидко, а швидко це 6-7 років, реактори будувати не вміє. Європейські і американські останні реактори будувалися 15-18 років. Я не думаю, що ми є якимось виключенням, і чомусь ми зможемо помахом чарівної палички щось зробити за місяці. Ні, це неможливо. Тому є час на розмови, є час на підготовку саме до атомного ренесансу. Да, він є. Але в цей час у нас є багато інших завдань, які треба реалізовувати і робити. Українці вже дуже звикли жити під час блекаутів, готуватися до цих блекаутів. І, напевно, в кожному домі є там павербенки, можливо, там в будинках, в дворах генератори і різні альтернативні системи живлення. І також дуже поширеною є та практика, що встановлюють сонячні панелі, тобто, аби мати таке додаткове це джерело електроенергії. Можливо, ще додаткові поради озвучити українцям, можливо, ще якісь нагадаєте, бо саме зараз ми на цьому порозі перед зимою, де ворог очікувано буде застосовувати свої ракети щодо нашої енергетики. Ну, я відверто скажу, що цього року вже ніхто нічого навіть на подвір'ї поставити, скоріш за все, не встигне. Тому якихось там екстрених заходів вже пізно робити. А що стосується в цілому, да, ви абсолютно права, правильно робити з безпекових, перш за все, міркувань. Суміш батарейних комплексів і сонячної генерації, вони майже, напевно, є найбільш надійним і спокійним засобом індивідуальної енергетичної незалежності. Тобто, якщо у вас є батарея, яка може забезпечити вас 10-12 годин живленням і, відповідно, комплекс сонячних панелей, то, крім зимового періоду, ви, скоріш за все, майже не будете платити за зовнішню електрику і, крім того, в тому числі і взимку будете мати такий собі добрий буфер безпеки. Тому це рішення є найбільш актуальним. Безумовно, популярні, все ще популярні доволі генератори, я думаю, будуть відмирати і через те, що їх використання значно дорожче, і через те, що вони забруднюють світ навколо нас, і нікому не приємно, коли там 2-3 генератори стоять поряд, повз них навіть проходити вже доволі неприємна історія. Я певен, що індивідуальні рішення – це батарея і сонячні панелі, і вони і будуть розвиватися в Україні. Тобто це явище стане ще масовішим серед нашого суспільства впродовж безумовно, наступних років? Безумовно. Я певен, що впродовж наступних років це буде продовжувати розвиватися, і люди будуть продовжувати ставити батареї, шукати шляхи поставити додаткові сонячні панелі, і це буде, ну, я думаю, що в результаті вони прийдуть ледь не в кожен двір. Але варто зауважити, що через зростання попиту, відповідно, може і рости ціна. І також бачимо теж в певні сезонні періоди, коли там ціна на генератори росте, ціна на ті ж самі павербенки росте. Тобто, що відповідно... Ну, безумовно, хто ставив в травні і червні, той виграв. Тобто, треба сани все-таки влітку готувати. 100%. Підготовка до опалювального сезону починається навесні.
ще б хотіла повернутися до російської тактики. Це питання і військового такого штибу, але все ж таки ви, як фахівець в енергетиці, можливо, ви помічали зміну російської тактики за час повномасштабної війни. Як вони намагаються там промацати, можливо, якісь слабкі сторони, як вони намагаються застосувати нове озброєння, там ракети, які маневрують. Тобто, ну, як росіяни продумують нові терористичні методи, аби все ж таки завдати, ну, нам максимального удару по енергетиці? Ну, ви знаєте, я не військовий експерт, тому саме про якісь там спеціальні ракети чи нові тактики військові я вам не розповім, я просто в цьому нічого не розумію. Що стосується того, як вони б'ють по енергетиці, то останнім часом в них стала тактика, вони об'єднують удари по вугільній генерації, гідрогенерації, високовольтних мережах, намагаючись позбавити нас і генеруючих потужностей, і можливостей транспортувати електрику з атомних електростанцій. Це їх основний фокус, але, ну, станом на сьогодні вони успіху не добилися, і я майже певен, що і не доб'ються. Як гадаєте, чи от міжнародні партнери ще будуть активізовуватися з допомогою саме в відновленні нашої енергетики, надто перед зимою? Ну, ви знаєте, ще раз, перед зимою вже закінчилось, ми вже в зимі, і на цю зиму вже ніхто нічого не допоможе. Це треба розуміти. А що стосується майбутнього, то я дуже сподіваюся, що міжнародні партнери замисляться над ефективністю своєї допомоги, вона доволі низька. І дуже важливо, щоб допомога перейшла з поля, ми намагаємось знайти якесь обладнання і привезти в Україну, в зовсім іншу площину. Треба, щоб почали видавати страховку від політичних і військових ризиків і гарантію повернення кредитів приватним інвесторам, які будуть значно швидше, які будуть значно ефективніше допомагати, ніж будь-які міжнародні державні структури. Я вам наведу приклад, дуже простий насправді. От якщо якась країна там подарувала Україні, наприклад, газотурбінну електростанцію, яка коштує, ну, там 25, давайте припустимо, мільйонів євро. Україні ще треба буде встановити цю електростанцію, оскільки донори дають таке обладнання виключно державним компаніям, чи хоча б муніципальним, то це буде відбуватися із великою бюрократичною процедурою, з великими затримками через необхідність проведення публічних тендерів, пошук грошей, і все разом буде 1,5 роки. А якби та сама сума пішла на страхування інвестицій, то, по-перше, інвестували би не 25, а 200 мільйонів євро, які були покриті страховкою від війни і політичних ризиків. А по-друге, значно швидше впроваджувалися б проекти. Приватний власник в себе красти не буде, тому замість тендеру на 6 місяців він буде проводити тендер за 2-3 тижні, швидко визначаючи постачальників, жорстко контролюючи те, як вони працюють, і ефективність тут безумовно набагато вища буде. Але ми ще залежимо від міжнародних партнерів в тому плані, що нам потрібне ефективне озброєння, аби відбивати ці атаки від таких величезних об'єктів. Це і про озброєння я вам не скажу, я все-таки про енергетику. Ще б хотіла торкнутися внутрішнього от захисту енергетичних об'єктів самою Україною. Це питання під грифом таємно. Багато деталей з цього приводу, звісно, немає. Але прем'єр-міністра у Верховній Раді неодноразово питали про те, наскільки захищена енергетика, чому все ж таки деколи відбуваються такі от руйнівні наслідки. І от він зазначив тоді, що є перший, другий тип захисту, і третій саме це озброєння і такого захист саме величезних таких об'єктів. Як гадаєте, чи, ну, достатньо все ж таки там профільне міністерство, профільні структури організували цей військовий захист енергетичних об'єктів України? Ну, дивіться, я це коментувати не можу, хоча б тому, що абсолютно є закрита інформація, що де і як зроблена. Щодо того, що технологічно як робити захист, зрозуміло, ми цьому навчилися і він постійно покращується. Інша справа, наскільки покриті об'єкти, наскільки ефективно розподіляються ресурси на будівництво такої фортифікації, такого захисту. Але тут, вибачте, питання точно не до мене, тут питання і до самого Міністерства енергетики, мабуть, і до Кабінету міністрів, до інших служб, які цим займаються.
Дякую вам, пане Олександре, за аналітику і за оцінку поточної ситуації. З нами на зв'язку був Олександр Харченко, це директор Центру дослідження енергетики.